землях сильніший перемагає. Красиві тигри, спритні пантери, мавпи гнучки, а всі разом... Спортсмени! Свято веселе почати вже час. Де ж наші друзі? Чекаємо на вас! Іванка біже зустрічає гостей, а дівка відгадає, хто до нас завітає у гості. Діма, слухай уважно і відгадуй. Хто у джунглях тут живе? Цілий день банан жує. Дражне всіх, мале звірятко. Це веселе припиняко. Зустрічайте команду мавпи і чарівну групу підтримки Горил. Дошкільний заклад 84 Вінні-Пух, Південно-Західний район. Лежи боки.
Ну-ка вставайте, на зарядку выдвигайте. Хорошенько потянулись, наконец-то вы проснулись. Начинаем, все готовы, отвечаем. Все готовы! Начинаем, все здоровы, я не слышу. Все готовы! Становитесь по порядку, с облачка на облачко. Шею, чтобы пелось веселее. Солнышко лучистое любит скакать. С облачка на облачко перелетать. Все вместе. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Так, приготовьтесь. Сей момент самый сложный элемент. Надо пополам согнуться и руками земли коснуться. Ну-ка, ноги не сгибать. Раз, два, три, четыре, пять. Молодцы, все постарались. Разогнулись, отдышались. Солнышко лучистое. Встали тихо на носочки, тянем руки, что есть мочи, прям до неба дотянись, выдыхаем, руки вниз, поздравляю, все в порядке. На дереві все грається.
піднімаються, кривляються, штовхаються, на гілочках гойдаються. І звуться ці малята! Горіли на пенята! Група підтримки! Дошкільна одежа на війні 34! Маленькі горіли! Готові, рахуємо!
ви гадаєте? Кольоровий, наче баба. Так веселий і ласкавий, і червоний, і зелений. Та говорить цей до мене, не буває кращого друга за кмітливого Таку! Зустрічайте групу підтримки команди Тири. Яскраво, непосидючу, гарну, умірливу Ватагу Папугу. Дуже хижий, та ніяк не знайде їжу.
Треба всім допомогти. Їжу для нього знайди. Команди, на старт! Ну що ж, крокодил він хоче їсти, і вам потрібно його нагодувати. А ми будемо дивитися, хто ж найшвидше це зробить. Увага! На старт! Увага! Thank you.
будь ласка, а це важко навчитись цьому? Важко? Ні, важко. А як ви гадаєте, я зможу цьому навчитися чи ні? Так. Так, а, ну, не все таке. Ну, добре. Ну що ж? Посміхніться, мавпи, тигри, посміхніться і пантери. Розімнемо наші м'язи. Починаємо маневри! Якщо весело, вже весело, бета! Якщо весело, вже Yeah!
чекає, то мабуть, у нас пантера знайшла кусок отакий. Великої їжі, здорової, смачної, так? Що ти найбільше любиш, пантера? Цукерки. Ну, добре. Увага! Пантери! Леопарди! Серні! Попуги і тигрятка! Серні! Змагалися горили! Серні! Маленькі мавпенята! Серні! Спортивні джунглі, загадкові джунглі. І у нас сьогодні тут веселий сміх. Зібрали джунглі гостей багато. Нас поєднав сьогодні спорт усіх. Шановні судді, працювали ви багато. Вважаю, дивували вас не раз. Спортсмени юні і підтримки групи. То я чекаю підсумків від вас. Тянпал нас, кажіть нам. Будь ласка. Я думаю, що від імені всіх дорослих я подякую всіх вас, дорогі мої діти, за ваше свято, яке ви організували для нас в своїх джунглях. Сьогодні ви показали, наскільки ви організовані, наскільки ви сильні, наскільки ви спритні і наскільки ви красиві. Я думаю, що все своє життя ви будете займатися фізкультурою і спортом, так чи ні? Так! Я бажаю вам цього, тому що той, хто... Сьогодні ви зрозуміли, той, хто займається спортом, той красивий, той розумний, той спритний. І хочу підвести підсумки. Сьогодні наскільки всі були гарні, що дипломом нагороджується команда дошкільного навчального закладу комбінованого типу номер 84 Вінні-Пух. Дякую! Навчального закладу комбінованого типу номер 89 Віночок. І дипломом нагороджується команда дошкільного навчального закладу номер 25 Пізнайко комбінованого типу. Бігом, капітан! Швидкими і красивими, як оці дядьки. Ува! Команди! Для великого народження! Шикуйся! Слово для народження надається! Замість господині цього закладу. Тетяні Федорівні. Дорогі дітки, ви були сьогодні найкращі. І я надіюся і вірю в це, що ви будете справжніми українцями і будете захищати нашу батьківщину. І сьогодні ми вам вручаємо медалі як справжні переможці. Будь ласка, занесіть медалі. А для нагородження я ще запрошую Людмилу Борисову. Молодці! Молодці! Молодці!
свято, воно дійшло до кінця. Сьогодні на нашому святі царила атмосфера, добра, радості, сміху, спортивної майстерності і гармонії руху. Ми сьогодні вас радували. Я вважаю, що дітки сьогодні були найкращими, батьки за них були раді, як не знаю, що не можу розказати. А команди! Натура! Ваші оплески. До наступної зустрічі.